Будь ласка. Дякую. Дякую всім. Я... Слава Україні! Я хочу вас всіх привітати. Ви не знаєте, який я сьогодні щасливий. Мені казали, мені заборонили не просто від'їжджати в Україну. Порошенко хотів позбавити мене можливості спілкуватися з вами. Дивитися ваші очі. І ви не змог цього зробити. Чому він не змог цього зробити? Тому що народ України ще раз показав всім, що будь-які плани олігархів, чи будь-які план будь-якого президента ще раз встановити режим свавілля, узурпації, ніколи не пройде. Це не Росія. Це не якась там інша пострадянська країна. Це Україна, яка має гідність, яка завжди перемагає і завжди буде перемагати, тому що це український народ, великий народ України. І щиро дячний. Подяка вам всім за це. Я буду... Знаєте, я дуже хвилююсь. Ви знаєте, що я працюю над покращенням мови. Але я буду і російською мовою трошки говорити. Задання не пускати мене в Україну фантастично провалилось. І, знаєте, я не мог не приїжджати. Тут Сергій говорив, що він був на трьох революціях українських. Я був на трьох революціях українських. Я був на першому Майдані, чи було це була революція на граніті, коли був пересічним студентом в Києві, але ми всі були за українську незалежність. Я був на першому Майдані, я пам'ятаю, яких з вас з першого Майдану. Я готував перший Майдан разом з лідерами. Я був на першому Майдані, коли вже був президентом. Я був разом з вами на другому Майдані. Тому для мене Україна – це не якась там закордонна щось там держава. Це частина мого життя. Я 13 років свого життя, дорослого, до речі, провів в Україні. Я був в кожній області. І, до речі, я абсолютно закоханий чиновці. І Богдані мені сказали, що то, що Саакашвілі в'їхав в Україну, це надругательство над границей України. Извините, їхати к себе домой – це надругательство? Когда ми же виходили на Майдан, когда я могу сказати, когда ми вместе виходили на Майдан, що це було надругательство над чем-то, разве ми не имели права отстаивать свою гідність? Разве мы нарушали закон? Разве у нас у всех нет права свободы слова и права на политическую деятельность? Поэтому, когда они объявили по всем своим брехливым каналам, что оказывается возвращение мое в Украину, это был самый большой прорыв украинской границы после того, как маршал Гудериан с танковой армией пересек польсько-украинский кордон в советское время, в период Второй мировой войны, я думаю, что украинцы указали им свое место. И украинцы показали, что с нами эти штуки не проходят. А, не понравилось президенту мое выступление какое-то. Не захотел он кого-то видеть в своей стране. Так ему сказали, это не твоя страна, это наша страна. Это не твоя граница, это наша граница. Это не твои пограничники, это наши украинские пограничники. И это мы будем решать, не ты по своим капризам, забаганькам чи примхам, які у нього є, и будь-якого там. Вони домовились с Аваком, Народный фронт, а не вони всі інші, не пускати. Але це український кордон.
і власникам українського кордону, як і власникам країни, має бути народ, ані Бурбак, ані Яценюк, ані Порошенко, ані Кройсман, ані будь-хто. Порошенко думає, що він керує цією країною. Я був там разом з Романом Мандзюриком і багатьом з вами. Ви ж бачили власними очами, що він не керує, не керує. Да не управляють вони. Когда люди прийшли, пограничники сразу подвинулись. Пожалуйста, будь ласка, проходьте. Когда ми говорили про їх... Когда сегодня мы назначили здесь наш митинг, позвонили сотрудники СБУ, сказали, ну мы хотим футбол смотреть. Пойдем смотреть футбол. Спасибо, смотрите, победы вам на футболе. Когда они сейчас вызывают наших активистов, как вызвали вот Сергея, как вызвали там Вандзюряка, как взяли... капелланов Украинской Православной Церкви из Херсона, они делают это с неохотой. И они сразу их, от них отстают, и они поднимают голову, когда будет время, когда нас никто не будет заставлять это делать. Потому что все знают, завтра их будут тягать по судам, завтра с них будут спрашивать, завтра их будут, им будут задавать вопросы, а эти сбегут. У них у всех уже есть дома. У них уже есть свои дачи. У них уже всех есть национальные счета. Что делать обычным людям? Поэтому давайте не будем говорить про мое гражданство. У меня есть, слава Богу, помогают юристы. Они будут заниматься моим гражданством. Я в Украину приехал не просто за гражданством. Я в Украину вернулся для того, чтобы вместе с вами... решить главный вопрос, как выйти из жесточайшего политического кризиса, который сейчас существует в стране. Очевидно, у меня тоже есть какой-то политический опыт. Я хочу следующее сказать. На фоне того, что происходит, на фоне того, что Банк Порошенко в период войны имеет 304%, 304 высотки прибутку. 304% прибутку. Коли Ахметов в минулому році додатково отримав майже 3 мільярди доларів за ваш, за і наш і ваш рахунок, за наш общий рахунок, за рахунок тарифів, які ми всі маємо зобов'язані платити. Коли вони отримали іноземні кредити, ви знаєте, ви пам'ятаєте, коли вони сказали, ми сконфіскували гроші Януковича. І де зараз ці гроші Януковича? Вони віддали всі гроші Януковича Касюку. Це братан Порошенка, його бізнес-партнер, власник нашої ряби, і 90% всіх грошей Януковича 3 місяці тому були повністю віддані цьому Касюку. Ви ж розумієте, що без відкатів це не видобувається. Вони поділили. Ще раз нас, і ще раз нас всіх надули, і ще раз ми залишились ні з чим. І, естественно, коли крайне кризис, кризис решается выборами. Но вы же прекрасно знаете, что они лучше умрут, чем проведут выборы. Почему они хотели меня убрать? Потому что я им мешал. Они не хотят выборов, им так некуда бежать. У Януковича хотя бы в Ростове было что-то. Хотя бы под Москвой у него есть дом. Россию этих не ждут. В Америке и Европе таких не любят. Когда мы, я вам расскажу историю, когда мы переходили границу, польские пограничники нас проводили, и они стояли наверху и сверху наблюдали, что произойдет. Они очень вежливо нас проводили.
И когда люди пришли нас забирать, и когда мы все прошли, когда наши пограничники расступились, вы бы видели реакцию поляков. Они кричали «Yes!», как будто кто-то забил гол. Они все были на нашей стороне. Так вот, я уверен, что когда Порошенко уже не будет президентом и будет ехать в Польшу, поляки не будут ему аплодировать и кричать «Yes!». Они напомнят, как он им испортил жизнь 10 сентября. Поэтому, что нам делать? У нас есть план. Сегодня вы видели представителей разных организаций. Тут были представители справедливости, вашего Майдана. Тут есть разные представители Батьковщины, громадской платформы, Демальянса, силы людей, народного контроля. Очень много статусных людей в самых разных группах. И до сих пор каждая партия говорила, давайте объединяться вокруг нас. Знаете, это как все стоят на вокзале, для меня тема вокзала актуальна, 5 разных поездов. И каждый говорит, давайте мой поезд, мы поедем. Давайте мой поезд. Нет, мой поезд лучше, здесь лучше, краще годуют. А здесь у нас СВ лучше. А знаете, так не пойдет. Мы не можем объединяться вокруг партии просто. Давайте все партии объединимся вокруг народа. Давайте все объединимся насчет общих идей. Давайте все объединимся насчет общих целей. Поэтому у меня сейчас нет паспорта. Спочатку вони вкрали моє громадянство, коли мене не було вдома. Хто заліз і вкрав моє громадянство? Ви знаєте, хто. А після вони вкрали мій паспорт, коли я був на кордоні з автобусом. Тому що він був так в куртці, я залишив, коли там у нас були ці тривали ці бесіди з генералом. А коли, коли хтось повернувся, щоб знайти, паспорта вже не було. Але, в будь-якому випадку, я буду їздити без паспорта, я буду їздити без документів. З моєї точки зрення, перше, що ми повинні всі вместе зробити, поставить эту власть, которая думала, что уже все в своих руках. Всех выгнали, всех дискредитировали, всех обнищали, всех, кого угодно из страны отпустили, людей. Да, и убили в том числе. Мы должны, как народ, поставить эту проворовавшуюся власть на место. Как мы должны их поставить на место? Президент, он всего лишь менеджер. Я был президентом 9 лет. Я точно знал, каждый день надо делать, что ты новое построил для страны. Кому что ты дал. Кому, для кого улучшил жизнь. Меня наняли, меня пригласили, меня сказали, хорошо, вот сегодня что я сделал для народа. Поэтому, если менеджер эффективный, народ будет его терпеть. Если менеджер плохой, его надо уволить. То есть первое, надо принять закон про импичмент. У нас... У нас официально в парламенте 80% парламентариев бизнесмены. Из остальных 20, у 10 половины жены бизнесмены. То есть в парламенте они сидят просто за лоббированием своего бизнеса. Они не боятся, потому что у них есть недоторканность. Поэтому нам надо отменить недоторканность и ввести механизмы отзыва из парламента, депутатов. 10 тысяч подписей собрал, начал процедуру отзыва и отозвал их оттуда к чертовой матери. И потом посадил в тюрьму, потому что никто их не защищает. Принять закон о всенародном референдуме. Все главные вопросы. Вопросы тарифов. Вопросы энергетики в целом. Вопросы войны и мира. Вопросы, связанные с пенсионной реформой. Вот завтра нам подсовывать пенсионную реформу. Вопросы реформы здравоохранения, вопросы образования должны народ иметь право решать всеобщим референдумом, а не потому, что кто-то там с кем-то договорился. Вы носите там референдум и доказываете народу. Не надо в кабинетах ничего доказывать. Это очень легко. В Швейцарии это делается, в Голландии это делается. Почему в Украине нельзя это сделать? Следующее. Базовые требования к власти. Давайте собирать все эти требования. В конкретных цифрах все это. Есть
Компанія Рошен, ми все знаємо. Компанія Рошен є менеджер Вовк. Ну, названня вже, фамілія, при всій повазі до всіх Вовків України. Але цей Вовк дуже шкодливий. І цей Вовк вирішив, що 1000 кубометрів газу має коштувати 6 тисяч гривень. А було 1000, так? А чому не 10? Чому не 20? І тому що а справжня ціна максимум 2000. Максимум 2000. А що вони роблять? Як це вони роблять? Вони заганяють людей в дотації. Вони кажуть, одною рукою ми заберемо, а другою тобі дадим дотацію. А навіщо дотації, якщо у людей є заробітна плата, якщо у людей є робота, якщо у людей є гідні умови? Але вони хочуть, щоб були дотації, субсидії для того, щоб перед виборами сказати, це ви нам маєте зобов'язані, якщо ви хочете дотації, голосуйте за нас. Але дотації – це теж з кишені народу. Це не з кишені Порошенка, не з кишені Ахметова, не з кишені там Вовка. Так? Поэтому стоимость тарифов снизить минимум 2-3 раза. Это можно сделать буквально за 2 дня. Когда люди перешли, машины перешли на автогаз. Думали, будет дешевше. Оказывается, в этом бизнесе уже сидит, кто, догадайтесь, 3 раз. Порошенко с Медведчуком. Перешли на автогаз, автогаз сразу подорожал. Потом люди начали про это кричать, а сказали, извините, да на 20% вам сбавим. Или на 10%. Пока вы еще не успокоитесь, я опять добавлю. Поэтому ситуация очень конкретная. А ситуация с машинами на иностранных номерах. Им надо продавать Ланосы, потому что Порошенко купил Запорожский завод. Выкупил у Васадзе. Раньше мы платили Васадзе, а сейчас Васадзе уже нет, сразу Порошенко. То есть, им говорят, покупайте Ланосы. И поэтому люди вынуждены завозить на иностранных номерах. Они вышли в Киеве на митинг, а их разогнали. А почему человек не может ездить на нормальной машине? Почему ветеран, заслуженный войны, заслуженный пенсионер, заслуженный человек не должен иметь права ездить на нормальных машинах? Я сюда приехал на машине с грузинскими номерами. Знаете почему? Потому что в Грузии 2 раза дешевле они стоят. Но и один из моих друзей, у него грузинское гражданство, но я, например, не мог завозить как украинский гражданин, потому что меня бы заставили каждые 5 дней переходить. Каждый день 5 дней приходить. Кому этот идиотизм пришел в голову? И что от этого в нашей стране? Поэтому власть должна окончательно и бесповоротно отказаться от поддержки олигархов. Все очень просто. Нам нужна Порошенко очень слаб. Очень слаб. Олигархаты очень слабы. Мы это видели своими глазами на границе. Он решил, что он барин. Саакашвили выехал. Лишите его гражданства. Хай залишается в полученных штатах. Там ему сподобается. Там у него есть виза. А он був дуже здивований, коли виявив, що Сполучені Штати дозволили мені виїхати з країни. Ну, неув'язочка вийшла. Сполучені Штати не признали забаганку Порошенка. Потім я в'їхав в Польщу. Як тільки я опинився в Польщі, вони почали дзвонити польському міністру закордонних справ, прем'єр-міністру, президенту надсилати. Не дозволяйте йому перетинати кордон. Не дозволяйте йому приїжджати до України. Поляки казали, а у нього є паспорт. А це не дійсний паспорт. Не знаємо, там виглядає як дійсний. І поляки теж не визнали забаганку Порошенка. Тобто у нього не було влади ні в Сполучених Штатах, і виявилося, що нема влади і в Польщі, і авторитету. А після, ну він казав, добре, він їде, ми тут побудуємо паркан,
ПТРи загнали, там зров выкопали, камеры добавили, утроили количество пограничников, но это же наша территория. Здесь мы ему покажем. А мы пришли, пограничники отводят глаза, генерал бегает, потеет, кричит на них. Они на генерала смотрят косо, потому что им надо домой принести зарплату, а генерал только что повысил там ставки и купил новый Lexus. Они должны на своих контрабандных машинах сами кататься, которым по 15 лет. А этот генерал им говорит, давайте сейчас еще раз выполните, потому что сверху поступила команда. А им плевать, что там поступило. У них жизнь такая же плохая, как и у этих людей, которые стояли под барьером. И когда люди пришли, некоторые здесь сказали, а вы чуть-чуть нажмите, и мы вас пропустим. Это секрет, который я не мог не сказать. И они пропустили. Пусть они догадаются, кто сказал, потому что их было много. Да, и реально так было. И оказалось, что король так гол, и они очень слабы, и нет у них власти. Он имитировал реформы. Он вам рассказал, что есть 144 реформы. Он имитировал, что он полководец. Где современная армия? Как может полководец бояться одного человека Саакашвили? И он имитировал власть. Потому что власти реально у него нет. Если бы у него была власть, я бы тут не стоял сейчас. Поэтому мы должны создать настоящую народную власть и установить настоящий демократический народный порядок. Я объеду все регионы, мы предъявим эти претензии к власти и скажем, не хотите уходить еще 2 года, пожалуйста, принимайте закон про импичмент, принимайте закон про отзыв депутатов, сократите тарифы 2-3 раза, отмените налоги на машины, облегчите жизнь людям, снимите налоги с малого бизнеса и дайте им субсидии, заберите деньги у Косюка и других олигархов и сдайте людям, и живите себе в следующие 2 года вольготно. А не будете этого делать, тогда нас много, и это первый Майдан, который закончится вторым, третьим, пятым, десятым большим объединением народа уже в Киеве, который все это сделает уже без власти. Поэтому все очень просто. Что бы они ни делали, дело не во мне. Моя жизнь принадлежит вам. Моя свобода принадлежит вам. Когда я ехал, мне сказали, мы тебя похитим на границе и передадим Грузии по заказу Путина. Хотя грузинская власть меня боится пуще огня, как черты ладаны, они меня не хотят в грузинской тюрьме. Но Порошенко поехал договариваться с Грузией, деньги предлагал, заберите Саакашвили. Этот товар ни за какие деньги не возьмем. Власть говорит. А народ говорит, бесплатно возьмем. А мы говорим, я обещал украинскому народу, я в бесконечном долгу перед украинцами. Вы меня обучили, вы меня заставили любить, не просто, я всегда любил Грузию, но обучили любить Украину. Когда я был голодный в Киеве, когда учился студентом, меня кормили мои соседи, тетя Надя, дядя Вася. Меня усыновила украинская семья, хотя у меня прекрасная семья в Грузии. Киевского академика потом. Я был в украинской армии, где было, то есть в советской армии, где были тяжелые порядки, кто помнит. Но украинцы держались за меня, и мы держались друг за друга, и мы прошли через эту армию. Когда КГБ меня хотело на первом курсе посадить за антисоветскую деятельность, ни один украинец не дал показания под угрозами на Владимирской, и не было у них ни одного украинца, который стал на их сторону. Один из них избил следователя. Я этого никогда не забуду. Когда мне было тяжело, когда нас бомбили, бомбило 200 самолетов в Грузии, мы сбили 16 из них украинскими ракетами, которые нам поставила Украина и которые она обучила нас, как ими пользоваться. И когда нам было тяжело в Абхазии, 36 украинцев склали свои головы,
за свободу Грузии. Так же, как грузины погибали на Майдане и продолжают погибать на Востоке здесь. И поэтому я вам хочу сказать, как погибло 12 грузинских офицеров, 7 из которых я знал лично на Востоке. Как погибло 2 моих активиста моей партии на Майдане. Одного из них лично я попросил остаться на Майдане. Когда я уехал, когда меня Янукович оттуда выгнал. Точно так же, если будет необходимость, я абсолютно не колеблясь отдам свою жизнь за победу Украины. Потому что победа Украины — это победа и Грузии, и всех остальных. И тут правильно сказал мой молодой коллега, что Народный фронт говорит, что у нас украинцев мало, украинцы должны управлять, зачем вам грузины? Он прав. Но Украины должны управлять правильные украинцы. Правильные украинцы. Вы что, хотите мне сказать, что Гройсман больше меня любит Украину? Грановский больше меня любит Украину. Бурбак больше меня любит и Украину. Я ценю, который одну улицу не смог сделать у себя в родном городе Черновцы, самом красивом городе Европы. Больше меня любит Украину. И эти люди ненавидят свой город. Я был здесь на улице Хмельницкого, я видел. Они все оттуда. Они ненавидят свою страну. И ненавидят вообще каждый день своего существования. И когда мне говорят, премьер-министр Гройсман, который считает, что он больше Украине, чем Саакашвили, говорит, Саакашвили совершил преступление. А мне кажется, что то, что Гройсман премьер-министр, это и есть преступление. Потому что, и знаете, что преступление? У человека нет высшего образования. А тут стоят люди по 2-3 высших образования. Я был в Польше, я видел людей с несколькими высшими образованиями. Я видел человека, которого степень доктора наук, а он когда вызвал такси, остановил на улице, степень доктора наук, а он возит людей в Польше. А безграмотный Кройсман, которого вывели из школы, назначили директором рынка в 16 лет, и поэтому не успел получить высшее образование, управляет самой продвинутой, образованной страной в Европе и еще проучает других. И когда Гройсман говорит, Саакашвили совершил прорыв. Володя, у тебя прорвало в бюджете, у тебя прорвало в пенсионной реформе. И в форме, ты был когда-нибудь в своих наших больницах? У нас прорвало больницы. У нас прорвало канализации во многих городах. И у тебя прорвало в голове, потому что никакого прорыва не было. Было возвращение Саакашвили обратно, и было, что украинский народ вам показал свое место. И скоро Володя, Петро Алексеевич, Косюк, Ахметов, Пинчук, не хочу кого-то пропустить, кто вот сейчас в Киеве нас ждет, Коломойский, все остальные, наши все, Яценюк, Бурбак, мы, я хочу сказать, точно так же, как мы вернулись, и как вы думаете, прорвали, мы без всякого прорыва придем на Банковую, в кабинет министров, точно так же, бедные нацгвардейцы, которых вы заставляете там долго стоять на Нищенске, скажут, а вы хотите знать, где Гройсман? Вот 4-й этаж пройдите. А, президент? 5-й этаж, не проблема, или где он там? 4-й, по-моему. А этот? А, только что из окна выпрыгнул. Вот тот лес побежал. И все станет на свои места. Украина победит. Украина станет... Я хочу сказать, Украина будет над державой Европы. Я зараз 10 месяцев был в Польше. И знаете, мне так подобается Польша. Им так гарно. Гарні дороги. Всі там, нема корупції будівництва, все гарно виглядає. Там люди отримують зарплати, є дисципліна. Все є, окрім олігархів і корупції. А у нас нічого нема, є тільки олігархи і корупція. Так що треба робити? Треба позбавитись олігархів і корупції
І буде як Польща, і буде краще, ніж Польща, тому що Україна має бути наддержавою, головною державою європейського континенту, тому що це є її історична доля і місія. Я разом з вами зробимо все, щоб нове покоління українських патріотів, нове покоління молоді, яка тут так також є, нове покоління, ані Бурбаки, ані Яценюки, ані Авакови, ані всі інші, нове покоління вийшло і прийшло до влади. Це є моя мета. Я не хочу ніякої влади для себе. Коли Порошенко, після того, як я перший раз сюди приїжджав, пропонував мені бути прем'єр-міністром, я відмовився, до речі, так Горисман мене став прем'єр-міністром. Але я хочу сказати, нове покоління буде працювати інакше. Давайте, тут є ветерани, давайте допоможемо їм. Давайте зробимо від них реальних керівників цієї держави з ментальністю, з єдиної задачі – перетворити Україну на державу Європи, де кожному українцю буде дуже класно жити. І тоді у нас буде інше життя. І для цього я готовий для вас працювати. Хай після цієї промови Порошенко мене заарештує і робити будь-що. Хай він трухається цього. Він, а я не відступлю. Я ніколи не здамся. Я не опущу руки, тому що ми обов'язані просто побіждати. І друзі, давайте рухатись. Це ганний початок. До речі, ми вирішили сьогодні збиратися, сьогодні зранку. Ну, подивитесь, скільки людей в вашому чудовому, маленькому, але дуже-дуже-дуже красивому місці. І це є для мене моделлю колишньої України, як буде виглядати Чернівці. Через 3 роки, через 2 роки, я це бачу, я дивлюсь зараз на що відбувається, я точно знаю, як це буде. І знаєте, скільки людей зібралось? А зараз ми оголошуємо, що ми будемо їх збирати по всій Україні. У мене був гарний досвід першого мого приїзду в Чернівці, а мені сказали, завтра ж 13-те, не треба їхати. Я казав, 13-те та 13-те, але це Чернівці, і Чернівці завжди буде гарний початок. Тобто, ми пійдемо, я пройдуся по нескольким городам, потім ми перемістимося в Київ, 19-те – це день. Наскільки я слышал, мне кто-то по дороге сказал, день Архангела Михаила, я не знаю, хранителя Киева. Надо Киев срочно спасать. Поэтому я много других Михаилов, но много других Богданов, Дарин, там, я не знаю, Маричек, там, Игорев и всех остальных. Мы все переместимся в Киев, и там будем находиться. И это будет начало. А потом уже через несколько недель нас будет гораздо больше, и через некоторое время будет все закончится точно так же, как закончилось в пропускном пункте Шегини. Откроется дорога, но на этот раз для олигархов в ту сторону, а для Украины вперед. Вперед до победы! Слава Украине! Щиро дякую! Дякую, Михайло Саакашвілі. Як я вже говорив, рух Михайла Саакашвілі підтримує цілий ряд інших партій та громадських організацій. І зараз я запрошую до слова заступника голови політичної партії «Справедливість» Наливайченка Руслана Колесникова. Добрий вечір, буковинці. Хочу щиро подякувати вам за те, що ви сьогодні зібралися. І хочу застерегти владу від того, що вона починає тиснути на наших активістів, які брали участь у мирній акції на кордоні під час повернення народних депутатів Наливайченка, Саакашвілі в Україну. Я хочу також звернутися до вас, щоб ви розуміли, що вони бояться єдності. Як тільки ми створили штаби спільних дій, відразу почались репресії. Відразу почались забирати громадянство. Але хочеться звернутися, що, на жаль,
Єдиний тиск на них – це є саме громадський тиск. І люди довели, що саме об'єднавшись в 13-му році, ми можемо вигнати президента, об'єднавшись волонтерами, добровольцями, ми можемо захистити нашу країну від зовнішнього ворога. І вони дуже сильно бояться, що люди зараз об'єднаються і дадуть гідну відсіч саме внутрішньому ворогу, це цим корупціонерам, які засіли владних кабінетах. Я хочу звернутися також і до Генеральної прокуратури. І ми вимагаємо, щоб вони відкрили кримінальні провадження проти тих генералів ФСБ, які в 2014 році не тільки пересікали наш кордон, а й завозили військову техніку і завозили російське військо, яке знищувало нашу країну. Ми хочемо звернутися до Генеральної прокуратури, щоб вони відкривали ті сотні кримінальних справ проти тих корупціонерів, що коли ще Наливайченко був на посаді, передавав Генеральну прокуратуру. І після чого в Верховній Раді заплатили більше 2,5 мільйонів доларів для того, щоб Наливайченка зняли з посади. Але саме головне, нам зараз об'єднатися не навколо Наливайченка, не навколо Михаїла Саакашвілі, а навколо України, навколо українських цінностей. Для того, щоб як свого часу ми завжди об'єднувались і дали гідну відсіч цій владі. І змусили або працювати, або нехай ця влада йде геть. В Україні дуже багато молодих патріотів, які не будучи у владі, вже довели свій патріотизм, свій професіоналізм, і які мають прийти до влади, взяти на себе відповідальність і виборювати вже нашу сильну і незалежну Україну. Також хочеться звернутися до влади, до тих керівних служб, спецслужб, які зараз ведуть прослуховування телефонів, які переслідують та слідкують за нашими активістами. Ми вимушені були сьогодні зібрати нашу нараду політичну, тому що дуже багато активістів зараз намагаються просто тиснути, викликають до поліції. Ми відкрили в кожній області правові центри, де юридично допомагаємо всім активістам, які були 10 вересня, які мирно зібралися. І вдумайтесь, згідно статті 9, пункту 9, якщо на кордоні йде загроза, люди можуть лишати цю зону добровільно. Наливайченко звернувся з народними депутатами, щоб їх евакували разом з людьми. Вони проігнорували. Люди самі евакуювали і себе, і Саакашвілі, і Наливайченка, не перетинаючи кордон, як вони заявляють. І в них не вдасться зараз дискредитувати ані нашу політичну силу, ані взагалі цей рух об'єднання. Тому хочеться звернутися до вас і закликати, щоб ми об'єднувались. Об'єднувались, неважливо від політичних симпатій, неважливо від віросповідань, саме навколо України. І я переконаний, що ми переможемо і цю тимчасову владу. І все ж таки доведемо революцію гідності до революції свідомості. Слава Україні! Дякуємо. Зараз я хочу запросити до слова. Сьогодні, до речі, була сесія обласної ради, де приймали відповідне звернення. І запрошую до слова депутата обласної ради Віталія Захорка. Шановна дорога Буковинська громада, зміни потрібні не тільки в Україні, але й в нашій рідній Чернівецькій області, яка давно вже просякла брехнею, популізмом, корупцією. І чим швидше будуть ці зміни, реформи, тим швидше ми зможемо це все подолати. Сьогодні в Чернівецькій обласній раді, в якій є 64 депутати, було відповідне звернення, проєкт рішення до керівництва держави з приводу позбавлення громадянства, і з приводу Михайла Саакашвілі, і з приводу, як кажуть, незаконного перетину кордону, хоча все відбувалося в законний спосіб. І проголосувало за це тільки 11 депутатів. Скільки людей є на площі, які можуть висловити думку свою, і вони вартують більше, ніж депутати обласної ради.
Хоча відбулася брутальна змова. Голосували представники наступних політичних партій: «Батьківщини», «Опоблоку», «Радикальної партії», «Укропу» та інших, які не підтримують те, що Михайла Саакашвілі позбавили незаконного громадянства, і які висловили думку, що ті, хто був на кордоні в Шегині, порушували закон. Щоб ми всі розуміли, що багато депутатів, багато громадських діячів ховаються під певними масками політичних партій, але вони говорять неправду. Коли треба проголосувати якийсь певний шкурняк в лапках, як кажуть, то голосують усі одноголосно в обласній раді. Коли треба дійсно підтримати демократичну думку, тоді немає нікого. Тож, шановна Буковинська громада, ми повинні стати на захист демократії, того, що ми відстоювали багато-багато років, і повинні зрозуміти, що ми сьогодні відстоюємо і захищаємо не тільки Саакашвілі, ми захищаємо демократію в нашій державі і кожного окремо взятого громадянина. Дякую. Доброго дня, шановне товариство. Радий вітати вас тут на сьогоднішньому зібранні. Дякую за честь донести до вас кілька слів. Я буду коротко. Знаєте, я йшов сюди на площу і мав вільних 10 хвилин для того, аби випити кави. Я зайшов у невеличку кафешку, відкрив сторіночку на Фейсбуці, і я відверто здивувався. Здивувався тому, що вся державна машина включилася у боротьбі з однією людиною. З однією людиною, яку наш президент, наш керівник держави представив всій країні як лідера, як рушія змін, як приклад змін, так? Як боротьбу за демократичні цінності. Людина, яка зуміла підняти Грузію з колін, а потім одним помахом руки забрати в нього громадянство. Я подивився, як включаються всі провладні засоби масової інформації. Я подивився, яка шалена боротьба йде за ту владу, яку вони узурпували в своїх руках. Ви знаєте, ми кожного дня чуємо, що попередники не дали нам чогось зробити. Регіонали знову рвуться до влади. Регіонали постійно нам десь чомусь заважають. Шановні, ви вже 3 роки керуєте цією країною. Ви вже 3 роки тримаєте в руках цю владу і ніяк, і нічого не можете з нею зробити. Ви нарікаєте на те, що щось у вас постійно не так. Що постійно кожному з нас потрібно затягнути пасок і чекати кращих часів. Таких часів не буде. Ми стрімко починаємо котитися назад. Я хочу, щоб це усвідомив кожен громадянин, який сьогодні прийшов на цей захід. Я хочу, щоб кожен з нас зрозумів, що ми не прийшли сюди відстоювати Саакашвілі. Ми прийшли сюди відстоювати ті цінності, які були під час Революції Гідності пролонговані суспільством. Ми прийшли в першу чергу стояти за себе. Ви знаєте, вони говорять, що їм регіонали постійно мішають, завтра хтось інший буде мішати, сьогодні їм Саакашвілі мішає, так? Але вони забувають про те, що вони цих регіоналів, так, з якими вони боролися до часів Революції Гідності, залишили при посадах. Вони спільно з ними дерибанять державне майно, дерибанять національне багатство, і вони цього не цураються. Ми постійно нарікаємо на щось, але кожного разу чуємо, що хтось десь в чомусь винен. Я хочу, щоб кожен з нас сьогодні зрозумів те, що ніхто, окрім нас самих, собі руку допомоги не простягне. Або ми разом всі спільно зрозуміємо, що ця погань, яка узурпувала всі медійні ресурси, і зараз нам з голубих екранів говорить про те, що все так погано і хтось десь в чомусь винен. Гнати їх треба поганою мітлою. Самим за себе треба відстоювати наші права і наші свободи. Мені прикро за те, що сьогодні президент України, величезної держави, так, може одним помахом руки зупинити потяг, може не впустити звичайну людину через кордон до України. Ми опозорили, ми опустили країну руками цієї влади до дна, якого ми ще не скочувались. Ми всі стояли на Майдані. Я хочу, щоб це кожен з нас пам'ятав і кожен з нас включився в цю боротьбу за зміну цієї влади. Тому що, якщо ми будемо далі так продовжувати, ні до чого хорошого це не дійде. Проте, як молода людина, як людина, яка народилася вже за часів Незалежності,
Я вірю в те, що в нас все вийде, обов'язково вийде. Ми зможемо піднятися спільно, спільними зусиллями, піднятися з колін, дати можливість чесно боротися за цю владу і спільно з вами наведемо порядок. Я знаю, що сьогодні лідер Народного фронту, який з усіх сторін кричить, що Саакашвілі такий, Саакашвілі сякий, на всіх засобах масової інформації доводить думку про те, що ніби грузини не мали би там приходити до влади, в нас своїх людей вистачає. Так, вистачає, шановні. Але в першу чергу, якщо ви хочете донести свою думку до суспільства, вийдіть сюди на площу. На площі доносьте всі свої думки. Разом тут, в публічній площині, доводьте свою правоту, а потім розповідаєте вже з голубих екранів про те, наскільки ви святі і Божі. Я вірю в те, що в нас все вийде. Я вірю в те, що ці покидьки, які зараз при владі, будуть відповідати перед чесним, незалежним судом, і, зокрема, тут перед нами, громадянами України, на площі. Дякую за увагу. Слава Україні!